Всім привіт! Настав час новин одеського спорту. Сьогодні у програмі ви побачите наступне. 14 та 15 серпня в Центрі пляжних видів спорту, який розташований на 13 станції Великого Фонтану, відбувся представницький турнір з пляжного волейболу серед чоловіків та жінок. Юрінський волейбольний клуб «Хімік» в літньому сезоні втрачає майже половину свого складу. Одеський «Ріал Фарма» вчетверте поспіль програє, знову пропускаючи у власні ворота від свого суперника 4 голи. А тепер просто це докладніше. 14 та 15 серпня по-спортивному спекотно було і на одному з одеських пляжів, а саме на 13 станції Великого Фонтану, де розташований міський центр пляжних видів спорту. Саме тут зібралися шанувальники пляжного волейболу, аби прийняти участь в турнірі «Динаміка», який проводиться під егідою Одеської ліги пляжного волейболу. Пытаемся развивать, чтобы любые любители до профессионалов могли приехать поиграть. Сейчас в этот раз у нас было номинация Light, Medium, Pro и девочки. Если уже там в одной номинации там порядка 80 там, с копейками пар приехало. Со всей Украины, пары с Молдовы, один с Германии. Парень заскочил, да, то есть как бы так, пытаемся максимально привлекать любую публику. Популярний серпневий турнір, який проводився водночас на 6 ігрових майданчиках, традиційно зібрав велику кількість учасників. В цьому році за головні призи змагань, які розігрувалися як серед жінок, так і чоловіків, поборолася 81 команда. Компанію одеським зіркам пляжного волейболу склали гості з інших регіонів України і навіть сусідніх країн, які завжди з великим бажанням приїжджають до Одеси. Приїжджають, є свободне місце в графіку, плюс Одеса, це якби должно бути домом пляжного волейбола. Ну, от как-то пытаемся. Им нравится, приезжают. Мы только за. Дорого, но с охоткой. Все жалуются, что дорого, но раз где-то в месяц, да, выбираются. Да, с удовольствием поиграть. Ну, море, пляж. Пляжні волейбольні баталії серед чоловічих команд, а їх на турнірі було аж 57, проходили в трьох категоріях – Light, Medium і Pro. Але, незважаючи на такий розподіл, майже кожна гра викликала неабиякий інтерес серед болівальників, яким іноді навіть не вистачало місць поблизу ігрового майданчику, де свою майстерність демонстрували справжні зірки пляжного волейболу. Прошлий турнір був тільки Pro і Light. Сейчас сделали промежуточный медиум. Ну, довольно, мне кажется, получилось. Сейчас уже во всех номинациях была борьба в финале, все было ровно. Если до этого там явные были фавориты, которые не дотягивали до, там, до про, но и в лайте им равных не было. Но сейчас оно было разделено поровну, по силам. Получились очень интересные игры. Даже вот оно все затянулось, потому что там 2-1, 2-1, 2-1. И вот закончили, должны были в 5, закончили вот 8 почти. Всього минулого укенду в рамках одеського турніру було зіграно 156 зустрічей, кожна з яких була по-своєму цікава та мала свою інтригу. Як тільки проводяться якісь соревнования в Одесі, одразу всі збираються, дуже багато команд. В Одесі це один із самих хороших турнірів в Україні, які не проходять під егідою ФВО, а які комерційні. Це одні з найкращих в Україні. І тут все є, хороша організація, хороша компанія, море, пляж, хороші учасники команд. Тому тут в Одесі все для цього є. У змаганнях серед 24 жіночих команд перше місце на турнірі «Динаміка» виборов київський дует у складі Тетяни Гращенко та Олександри Корчевської, який у вирішальному матчі переграв пару з Молдови у складі Анна Ніколаєва, Євгенія Чебан. Трійку кращих тут замкнула команда Вікторії Анікіної та Катерини Мезінової. Це наш другий турнір, і планується в сентябрі, 3 вихідні, ще один кубок вулкана провести. Такий же формат, плюс-мінус, тобто теж кількість учасників. Серед чоловіків в категорії «Лайт» перемогу вибрала пара у складі «Барабаш Великий». В категорії «Медіум» перше місце зайняв дует «Мільник-Мокряк». А серед професіоналів головний приз вибороли одесити Максим Ковуненко, Едуард Резник. Я вам скажу, як чоловік, який тільки повернувся в спорт, у нас дуже плохо обстоять діла з пляжним волейболом, нету конкуренції, дуже мало команд. И проводятся туры, очень много туров проводится, но люди ездят на, только на своем энтузиазме, только по своему желанию. И очень сейчас мало профессионалов, у нас выступает всего лишь две команды. И то сейчас на однозвездных турнирах, на международной арене. С пляжным волейболом очень плохо обстоят. С классикой, слава богу, классическая сборная хорошо у нас идет. Молодцы, по пляжному волейболу очень, очень плохо. В Одессе раньше было самое большое количество мастеров спорта по пляжному волейболу. Они как бы и сейчас есть, но они уже ушли
с этого большого пьедестала, а молодежи нету тренеров, нету спортшкол, интернатов, поэтому нету откуда брать молодежь, заменять поколение. У нас неким и нечем. В цьому сезоні на прихильників пляжного волейболу в Одесі буде чекати ще один представницький турнір. Пройде він 2-го укенду вересня місяця в центрі пляжних видів спорту, який розташований на 13-й станції Великого Фонтану. Всі молодці! Суттєвих кадрових втрат у поточному міжсезоні зазнав віце-чемпіон України Южинський волейбольний клуб «Хімік». За повідомленням офіційного сайту цього клубу, у літньому антракті команду залишила майже пів складу. В пошуках кращої доли відправились обидві зв'язуючих юрінської команди Ольги Скріпак та Дар'я Велікоконь, догравальниці Оксана Яковчук та Юля Бойка, а також обидві легіонерки клубу – бразильянка Тайнара та американка Джасмін Снід. У своєму повідомленні офіційний сайт «Хіміку» подякував цим волейболісткам за внесок в досягнення команди і побажав успіхів подальшій спортивної кар'єрі. Вже відомо, що лідерка атак юрінського клубу Юлія Бойка наступний сезон проведе в угорському Вашаші. Бразильянка Тайнара поповнила склад французького клубу «Нансі», а Велікоконь та Яковчук стали повноцінними гравцями дніпровської «Аланти», яка, судячи з усього, в наступному сезоні має серйозний намір потрапити до квартету найкращих та поборотися за один з комплектів нагород. Щодо потенційних новачків юнінського клубу, то наразі офіційно нічого про це не відомо, але вони обов'язково будуть. В суботу, 14 серпня, на стадіоні «Іван» був зіграний поєдинок 4-го туру чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги. Господарі поля команда «Реал Фарма» приймала своїх сусідів по нижній частині турнірної таблиці – футбольний клуб «Нікополь». Невдалий старт в новому сезоні, який розпочався для команди Миколи Ліховідова з 3 поспіль поразок, зобов'язував одеських фармацевтів набирати очки в цьому матчі. Однак, як показали його події, тренерському штабу «Реал Фарми» поки що не вдалося вирішити величезні проблеми своєї команди в її захисті. Внаслідок чого навіть 2 забитих голи у ворота суперника з Дніпропетровської області зовсім не гарантували сприятливого для господарів поля підсумку матчу. Сьогодні команда 2 по ходу гри отігрувалася. Это уже радует, потому что с Волчанском, когда там пропустили, то там как-то уже и шансов отыграться не было. А остальные игры мы лидировали, потом упускали победу. А тут команда проявляла характер, 2 отыгрывалась. Фактично, перший же удар в створ воріт одеського клубу перетворився для Нікополя в забитий м'яч. На 16-й хвилині рахунок у грі відкрив Микола Рогулін – 0-1. Незважаючи на такий початок гри, вже через 5 хвилин «Реал Фарма» відігрався. Майже в аналогічній ситуації першим на добиванні опинився Олександр Фабер, зрівнявши рахунок 1-1. Тим не менш, зберегти статус-кво до перерви одеситам не вдалося. На 38-й хвилині невеликий на зріст Валентин Рубчинський, вигравши верхову дуель у захисників господарів поля, знову вивів свій Нікополь вперед та встановив остаточний підсумок першої половини гри – 1-2. Ми їхали сюди за перемогу, однозначно, тому що не те, що аналізували суперника, а відталкуватися від своєї турнірної таблиці, і вже пора виігрувати. Тому мы ехали с хорошим настроением. Понятно, что оно не совсем хорошее было после этих ничьих, но я думаю, сейчас нам нужна эта уверенность. Нужно... Да, 4 тура прошло, но это как бы такой етап всегда росту, воно не завжди швидко виходить. Результативно продовжили грати суперники і в другому таймі, хоча всі свої голи вони приберегли на останні 15 хвилин основного часу поєдинку. Незважаючи на те, що гості продовжували діяти на футбольному полі трохи цікавіше за одеситів, на 77-й хвилині за гру рукою у штрафному майданчику «Реал Фарма» заробив право на пробиття 11-метрового удару. Пенальті у складі господарів виконав досвідчений Сергій Нудний, і хоча воротарні Кополя вгадав напрямок польоту м'яча, врятувати від другого голу свою команду, а він не зміг. 2-2. Я чесно, коли пенальти назначив, чесно, я признаюсь, у мене
такие чувства были, я думал, что, наверное, опять мы не выиграем, опять ничья, мы, поэтому, ну, ребята молодцы, в принципе, мы смогли перебороть. Ну, нарешті, подумали одеські вболівальники, у їх команди з'явилася можливість перервати свою невдалу серію в чемпіонаті. Але не тут то було. У наступні 5 хвилин з одеським клубом трапилось те, що він вже проходив у попередніх турах. На 81-й хвилині в ворота Реалфарми був зарахований дуже сумнівний третій м'яч, авторство якого приписали на Богдана Гору. 2-3. Вот этот момент с голом выбил, мне кажется, из колеи немножко. Там тоже непонятно, я, честно говоря, посмотрел на камеру, там плохо видно, ну, возможно, было, не было, не знаю. Выбило из колеи как-то вот на 80-й минуте вроде бы пропустили третьего, вот вроде только сравняли. Сразу раз, опять как холодный душ на нас. А ще через хвилину, поки господарі поля приходили до тями, футбольний клуб «Нікополь» зняв всі питання про переможця цієї дуелі, провівши у ворота одеситів четвертий м'яч. Максим Тяпкін зробив рахунок 2-4. По сравнению з прошлым сезоном ми, звісно, додали в атаки. Ну, у нас ігри результативні, ми забиваємо. Ну, звісно, не вистачає ігри в обороні. Да? Виграти. Ми забиваємо, ну, в прошлому році ми не забивали. Ну и как бы мало пропускали, да, в этом году получается у нас и забиваем вроде немало, да, и по 2, по 3 гола в игре, но и пропускаем достаточно много. Я думаю, что это все-таки нехватка опыта и у вратарей наших, и нехватка уверенности, наверное. Отож, підопічні Миколи Ліховідова та Артема Рязанцева вчетверте поспіль капітулювали, причому знову пропустивши у власні ворота 4 м'яча. Ми ще не такое у нас мастерство, где мы вміємо добивати таких, закінчувати раніше ігри. Ну, команда почувствовала Реал Фарм, і вони забили, молодці. Эту игру мы должны были не проигрывать. Вот тут всецело мне, как руководившему игру, надо брать вину на себя, потому что, ну, вовремя я не сделал кое-какие замены, и они привели, надо было все-таки вовремя замены сделать, они привели немножко к, ну, такому неприятному для нас результату. Ну, мы анализируем тоже свои ошибки, и мы в прошлый раз сказали, что мы работали над обороной, но... Ну, у нас молодые необстрелянные вратари еще тоже, им тяжело, а защитники не сильно помогают в прошлом игре. Если в тех играх у нас не было одного центрального защитника, в прошлой игре у нас обоих не было центральных защитников, мы перевели крайних, и у нас края провисли. Тут нечего сетовать, потому что недокомплектованность команды – это тоже наша проблема. Ну, сложные, нелегкие времена, да, болельщикам не нравится, что мы проиграем. Может быть, где-то... И игра там наша не всегда нравится. Но мы, я вижу, что мы работаем, ребята стараются. И мы все равно с оптимизмом. Ну, когда-то ж полоса черная пройдет. Осталось только наладить, чтобы мы хотя бы меньше одного не пропускали. Если даже на ноль. Нам сейчас уже на ноль. Если мы будем на ноль играть, то мы точно будем выигрывать. А нам осталось просто... не пропускать більше одного м'яча, і я думаю, що ми вже не будемо проігрувати. А вже у неділю 22 серпня фармацевти відправляться до Зорі на обласне дербі 5-го туру чемпіонату другої ліги проти місцевих Балкан, які, до речі, здобувши 14 серпня гостєву перемогу над футбольним клубом Тростянець 2-1, піднялися на поточну третю сходинку турнірної таблиці команд групи Б. Отож, на вболівальників обох команд, напевно, буде чекати цікаве протистояння. Ця інформація була останньою в нашому сьогоднішньому тижневику. Дякуємо всім за увагу та на все добре!